Суботнім ранком на площі Героїв Майдану мовчазний протест. Феміністки гендерного клубу «Дніпро» вийшли на акцію, щоб привернути увагу до проблеми насильства, яка часто замовчується в українському суспільстві. Втім, після флешмобу «Я не боюсь сказати» у мережі Facebook, коли користувачки ділилися своїми історіями зґвалтування та домагань, це питання потроху виходить із підпілля. Тому і нинішня акція, логічне продовження флешмобу, отримала назву «Я не боюсь діяти». Наталя Злигостєва вже більше 10 років працює психологиною. Зараз я волонтер психологічної кризисної служби. І я знаю, наскільки це серйозна проблема нашого суспільства. Жертва насилля, стидно об этом говорити, страшно об этом говорити. Найперша проблема, з якою стикається жертва насилля – неможливість втекти від свого агресора. Адже бігти, по суті, немає куди. Одним із пунктів Стамбульської конвенції прописано створення спеціальних притулків, де можна безкоштовно проживати та отримувати необхідну медичну, психологічну та юридичну допомогу. Україна підписала цей документ ще в далекому 2011-му, а от на практиці його ще досі не реалізували. Допомагаємо нашій владі, нагадуємо про даних обіцяннях. Со стороны власти в Днепре непосредственно ничего не делается. Нет даже гендерного бюджетирования и не говорится о проблемах женщин. Часть наших девушек собирает подписи, которые в понедельник мы передадим на облраду. Пані Тетяна не вагалася, аби поставити свій підпис. Я считаю, это очень важная проблема. Очень много женщин в семье даже молча просто это сносят. И, конечно, нужно, чтобы это вышло на всеобщее обозрение. По завершенню акції зібрані підписи одразу ж передали радниці голови обласної державної адміністрації з надією на виведення цього питання в подальшому і на всеукраїнський рівень. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.